Мороз, холодне повітря, потім різке потепління. Перепади атмосферного тиску, як ніхто інший, відчувають люди з серцево-судинними захворюваннями. А таких в Україні більшість. У нас 57,8% населення сьогодні страждає хворобами системи кровообігу. 57,8%. Третина хворих з патологією судин мозку – це люди працездатного віку. В кожному третьому випадку ця патологія стає причиною інвалідності, не кажучи вже про понад 10 тисяч смертей щороку лише на Тернопільщині. Це ніби й менше, як в середньому по Україні, однак такими темпами скоро ми будемо на рівні, кажуть лікарі. Хоча медицина йде вперед, обладнання для лікування хворих серцево-судинною патологією області не вистачає. Треба ще один ангіограф. Нам треба в рік робити до 2 тисяч коронарографій в області. Нам треба робити до 500 стентувань. Ми сьогодні робимо, я озвучу цифру, значить, 200 там і 50 відповідно. Медики запевняють, роблять усе можливе. При гострих станах, як от інфаркти чи інсульти, застосовують тромболітичну терапію. Це на третину зменшує летальність випадків. Проте подбати про себе мають і самі хворі. Стрибки атмосферного тиску одразу відчуває серце. Тому, знаючи про погодні зміни, пацієнтам варто ретельно та завчасно приймати призначені лікарем медикаменти. Рух – це життя, відтак активні прогулянки на свіжому повітрі лише на користь. Проте й до них треба підготуватись. Не можна різко виходити на мороз. Спочатку треба призвичаїтись до холодного повітря, простоявши кілька хвилин біля під'їзду. А далі повільно рушайте. Водночас треба захистити себе від інфекцій. В таку пору особливої уваги потребує не лише спосіб життя, а й раціональне харчування хворих.